Стрімкий, як вітер. П'єса-казка на 4 дії. Скорочено. Наталя Осипчук. Дієві особи. Роман. Хлопчик, який пересувається на візку. Мама Романа. Дельфін. Дресирувальник. Михайло – здоровий хлопчик. Дія перша. Кімната. Хворий хлопчик біля вікна. Він не може ходити, тому йому важко побачити те, що відбувається на вулиці. Звідти доносяться голоси дітей. Мама Романа. Дивися, обережно не впади. Роман. Мамо, якби ти знала, як я хочу туди, де хлопці грають у футбол. Якби моя воля, взяв би та вистрибнув з цього візка. Мама Романа зітхає. Синку, та я хіба не розумію, якби ти знав, як я хочу допомогти тобі. Роман. Лікар підбадьорює, все буде добре. А я не вірю. Мама Романа. Ромчику, пригадай, про що ми з тобою читали. Лише той, хто вірить у власні сили, виходить переможцем. Телефонний дзвінок. Мама Романа виходить до іншої кімнати. Про щось говорить зі співрозмовником. Роман. Хто там, мамо? Може, однокласники мої? Мама Романа. Синку, це наш лікар телефонував. Пропонує нам з тобою... Гадай. Роман. Не знаю, мамо. Якби наш лікар перетворився на чарівника, він би допоміг мені здійснити мою мрію – торкатися ногами землі. Мама Романа затуляє вуха, щоб не чути. Синку, все буде добре, повір. Наш лікар відправляє нас до санаторію, де найкращі у світі дельфіни зцілюють дітей. Роман. Дельфіни? Чудово! Це найдобріші створіння, я знаю. Я бачив про них передачу. Знаєш, мамо, вони катають дітей на своїх спинах, а ті міцно тримаються за їхні плавники. Дія друга. Дельфінарій. У басейні діти. Дресирувальник віддає команду. Ще раз. Приготувалися. Можна. Чути плюскіт води, крик дельфіна. Дресирувальник. Діти. Вистава на сьогодні закінчилася. Дельфін так само потребує відпочинку, як і всі ми. Михайло. А я тебе не відпускаю, дельфіни. Нумо, кататися. Ні, ні, не відпускай мене. Мені так подобається кататися на твоїй спині. Наче це американські гірки. Дресирувальник. Мишко. Припиняй постувати. Не бачиш хіба, дельфін втомився. Це ж не машина, а жива істота. Він повинен відпочити. Зараз прийдуть хворі діти, тому дельфіну потрібно перепочити. Михайло. А я думав, що дельфіни взагалі не сплять. Я хочу, щоб наш дельфін перетворився на робота і ніколи не відпочивав. Пустіть мене, я хочу плавати, мені весело. Дресирувальник. Гаразд, іди і плавай, а дельфіна залиш у спокої. Зараз ти лише про себе дбаєш, Михайло. Михайло. Та при чому тут це? Та не хотів я нічого. Добре, я піду. З'являється Роман з мамою. Хлопчик спостерігає за тим, як дельфін перестрибнув через кільце. Мама Романа. От ми і приїхали. Втомлені з дороги, але Ромчик у захваті. Сподіваюся, що дельфін поверне його до іншого життя. Дресирувальник. Романе, привіт! Ти коли-небудь спілкувався з дельфінами? Роман. Я... Та ні, ніколи. Тільки по телевізору бачив, які вони розумні і добрі. Скажіть, а вони не втомлюються від такої кількості людей? І музика, і людські вигуки. Мабуть, складно все це витримати. Дресирувальник. Не хвилюйся, хлопче. Дельфіни дуже люблять людей. До того ж, ми слідкуємо за тим, щоб вони... не перевтомлювалися.
От ти зараз познайомишся із нашим улюбленцем. Дельфіне, друже, ми чекаємо на тебе. Роман простягає руку до дельфіна. Який ти гарний, мій добрий дельфіне. Дресирувальник. От і познайомилися, правда? Наш дельфін відчуває кожну дитину, вміє розгадувати їхні бажання. А зараз ти попливеш разом з дельфіном. Дія третя. Дельфін і Роман пливуть разом. Роман прислухається до його крику, ніби хоче опанувати мову дельфінів. Роман у захваті. Я пливу! Я тримаюся руками за плавники дельфіна! Ніколи не був таким щасливим! Звідки ти прийшов до нас, дельфіне? Навчи мене своєї мови! Хочу тебе розуміти! Роман. Я читав, що на небі дорогу підказує зірка, а в морі стрімкий дельфін. Про це було відомо дуже давно кожному капітанові. А ще дельфіни рятували людей. Ти бачиш, як мені погано. Ти відчуваєш це своїм серцем. Дельфін співає. Я хочу, щоб раділи ви зі мною, були щасливими і на землі, і в морі. Тримайся міцно за мої плавці. Злітаємо до небес, де нам всміхнуться зорі. Роман радісно. Полетіли. Все вище і вище підіймаємося на хвилі. Отак, друже, плавати я вмію, а ходити ні. Хоча я стараюся, я дуже стараюся. Я з усіх сил підтягуюся на руках, намагаючись перенести всю силу на ноги. Та поки що мені вдається лише трохи відірватися від візка. Дельфін. Міцніше тримайся за мене, за мої плавці, Ромчику. Я тебе покатаю, а ти зміцнієш, ось побачиш. Знаєш, скільки дітям я допоміг? Роман. Знаю, мені про тебе розповідали. Ти завжди готовий прийти на допомогу, хоча люди не завжди це цінують. Гей, розумнику, дельфіне, для дітей ти просто диво. От лишень моя порада, і про себе треба дбати. Дельфін наспівує. І про себе треба дбати, і про себе не забувати. А знаєш, Ромчику, мені в радість допомагати дітям, аби вони були здоровими. З'являється стурбована мама Романа. Мама Романа. Романе, що трапилося, ти плачеш? Роман сумно. Не хвилюйся, мамо, це не сльози, це бризки води. Я тихенько запитав у дельфіна, чому він засумував, а він... Дельфін. Я пригадав солоні хвилі справжнього живого моря. Пригадав, як грався з друзями, дельфінами, як ми разом супроводжували кораблі. Роман, я читав про твої пригоди, дельфіни. Я знаю, що ти зі своїми друзями завжди поспішаєш людям на допомогу. Дельфін, пригадую сонячний день, коли ми бавилися в морі. Гойдалися на хвилях, чую крик чайок, подих свіжого вітру. Як я любив наздоганяти вітер, друже. Друзі завжди дивувалися, звідки у мене така витривалість. Я був стрімкий, як вітер. Роман. Мамо, а ми, люди, чим віддячуємо дельфінам за їхню любов і відданість? Мама Романа. Ромчику, але дельфіни настільки товариські, що їм добре серед людей. Роман. Мамо, ти чуєш його тривожний крик? Я знаю, про що мріє дельфін. Він прагне повернутися в море, щоб знову радіти життю. Відпустіть його на волю, люди. Дресирувальник. Це неможливо, Романе. Але ти не думай, що йому тут погано. Бачиш, скільки захоплених дітей довкола. Вони радіють, коли бачать цього розумного дельфіна. А він так само радіє, як і ми з тобою. Дельфін. Одного разу, коли ми плавали у відкритому морі, натрапили на рибальський човен, який зазнав аварії. Цей погляд рибалки, який молив про порятунок, я ніколи не забуду. Роман. І ти врятував його, дельфіне? Взяв на свою спину, а той обхопив тебе і міцно тримався за плавець? Дельфін. Ми врятували всіх рибалок. Швидко домчали їх до берега. Роман. Якби люди розуміли твою мову, вони всім би розповіли про цю дивовижну історію. Дельфін. Я трохи стомився, Ромчику. Трошки відпочину. Кімната. Роман дивиться телевізійну програму. Мама Романа. Синку, ти знову засмучений. Чому? Роман. Мамо,
Ти тільки послухай. Передавали, що днями в американському дельфінарії стався жахливий випадок. Дельфін поранив свого дресирувальника. Ніхто не міг повірити, як таке можливо. Адже люди звикли, що дельфіни – розумні та добрі створіння, віддані людям. Чому так сталося, мамо? Мама Романа. Тут біля моря дельфінам нічого не загрожує. Вони перебувають у звичному для них середовищі. А наш дельфін, він такий добрий, допоміг багатьом дітям стати на ноги. Роман. Ні, мамо, поїдемо звідси. Я не хочу більше плавати в дельфінарії. І потім дельфін мені про все розповів. Він довірив свою таємницю. Мама Романа. Ромчику, ми не можемо поїхати, бо ти маєш подумати про всіх нас, про всіх людей, які вірять у тебе. Роман. Мій світ трішечки відрізняється від світу здорових людей. Може, тому я зрозумів настрій мого друга дельфіна і навіть зрозумів його мову. Дія четверта. Зустріч Романа з дельфіном. Дельфін, вітаю тебе. Дякую, друже. Ми ще обов'язково зустрінемося. От якби ми зустрілися з тобою у відкритому морі. Роман. Знаю, мій добрий дельфіне. Там у морі ми обоє почувалися б вільними істотами. Ми б навіть могли позмагатися з вітерцем. Я зрозумів твою мову, дельфіне, і від того почуваюся щасливим. Мамо, дельфін довірив мені свою таємницю і навчив розуміти його мову. Дорослі хотіли переконати мене, що дельфін просто втомився, йому треба перепочити. Але він проспівав мені дивовижну пісню, прийшов з волі, а потрапив у неволю. Він, як і раніше, залишається відданим, мужнім і люблячим. Тільки думки його линуть туди, де чекають на нього друзі. Дельфін. Як тобі вдалося зрозуміти мою мову, Ромчику? Як тобі вдалося прочитати мої думки? Як же я хочу опинитися у відкритому морі, друже? Там, де завжди світить сонце, а морська хвиля б'ється так несамовито, що бризки розлітаються далеко від берега. Роман. Так і буде, дельфіни. Я мрію про те, щоб ми разом відчули смак морської води і зустріли у морі світанок. А зараз пливи, дельфіни, і будь стрімким, як вітер.